Всім привіт, школа для собачок Дред. Важливе повідомлення. Кожну неділю на 10 годин безкоштовні заняття для всіх, хто хоче займатися зі своєю собачкою, це Буча, Ворзель, Ірпінь, Святошино, приїжджайте до нас в школу, позаймаємося безкоштовно. Потім, якщо у вас будуть якісь питання по навчанню вашої собаки та інших кейсів, ви можете їх задати після заняття. Ми поп'ємо чайочок з печивом і розберемо всі проблемні питання з вашої собаки. Все, чекаємо вас на занятті кожну неділю на 10 годин. Ще одна тема з подразниками, там стечкою зрозуміло, да? Ну плюс-мінус, як ми це з поганого в хороше переводимо. Було таке, коли ми там займалися, поприїжджали на квадроциклах, пацани почали ганяти. Всі там, ви що, ми тут собаками займаємося, чого ви сюди приїхали? Я говорю, стоп, що ми робимо, коли ганяють на квадроциклах? Ми далі продовжуємо майданчик, ведемо, ми працюємо при збудниках, все. Просто є люди, які хочуть тепличні умови і щоб їм нічого не заважало, це, як правило, робиться в спортзалах, так як ви працюєте у нас, то це ми в тепличних умовах відпрацюємо. Це генералізація навички, коли собака спочатку вчиться на базових моментах, потім ми додаємо подразники, потім ще подразники, потім міняємо місце. І ми так виходимо, коли ми виходимо на вулицю, там бігають собаки, їздять машини, і це норма. Тобто це було поступово. Так само, якщо ми займаємося на майданчику, нам ніхто не заважає, проходить час, собака так само вона вміє, знає все. Тільки ми змінили майданчик біля базару пройшлися, чи біля пірону, чи біля дороги. Все, послушка злетіла. Тому любий подразник, беремо це за бонус, який можна використати в навчанні собаки. Я тут подразники сам придумував, як це робити і що робити для того, щоб максимально ускладнити процес навчання. Не для того, що я хочу, щоб було складно. Я хочу, щоб собаки в той момент, коли вони вже навчилися нормально себе вести, ми трішечки на одну ступінь піднімаємо подразник. І все, і собака підлаштовується, для неї це норма. І потім, коли у вас критична ситуація на вулиці проїхав там квадроцикл чи на мопеді хтось пролетів, собака така, та задовбали ці мопеди, їх мільйон. А якщо перший раз бачить, вона боїться. І от вам ще один кейс по тому, як працювати з подразниками. А от для неї це норма. Ну це як ми приїхали десь, ну наприклад, ми живемо десь дуже далеко за містом, в нас немає ні літаків, ні метро, ні електричок. І ми приїжджаємо, 20 років жили десь в селі, приїжджаємо сюди в місто, а тут електричка приїхала. Ну ми отак будемо. Раза три ще ходить на неї, як це воно їде, по чому воно їде, ого, там, а літак, а в метро, зайшовся за такими очами, як це воно під землею, ну розумієте, да? Тобто, а коли ми працюємо і живемо в Києві, коли з дитинства нас водили в метро, ми не задумуємося, що таке метро, що таке автобус, що таке ще, а коли ми крім лошаді нічого не бачили в селі, то ми коли це побачимо, ніфіга собі техніка на грані фантастики, да? І виходить, що для нас це великий подразник, і ми отак стоїмо. То так само і з собаками. Просто друга тема там окрема, це нервова система. Якщо з нервовою системою проблема, і ми хочемо підлаштувати чи зробити соціалізацію. Кстати, класна тема. От приходять люди на майданчик чи до нас на навчання і кажуть: мені сказали, що мені треба соціалізувати собаку, щоб вона була соціалізована. А хто вам таке сказав? Там зоопсихолог якийсь чи там в зоомагазині. Ну коротше, дали ідею, тому що собака всього боїться. І це люди, які поверхносно десь побачили чи почули і дають поради. А саме головне в цьому, це треба зробити аналіз собачки, чому у неї це виходить. Вона боїться чогось чи повзе. Якщо у неї проблеми з нервовою системою, то їй треба не соціалізація, як хтось зі сторони щось сказав, вони підхватили і шукають ту людину, чи зоопсихолога, чи людину, яка адаптує собаку. Там собаці не соціалізація треба. Її треба проаналізувати, які у неї моменти з нервовою системою, чи готова вона до цієї соціалізації. Ви бачили, скільки там собак? Туди проблемну собаку з нервовою системою, коли заводиш, вона і так трусилась, а їй ще хуже, вона закапується ще глибше, і доставати звідси ну, набагато важче. І людям із-за того, що вони почули хибну думку якусь, вони собі сформували вже, що вони бачать, якщо їй там коло 20 собак поводить, їй стане краще. Та коли їй стане краще, якщо в неї проблема з головою, а не з соціалізацією? Соціалізація, що таке соціалізація? Це коли вже собака базові всі навички накатала в стерильних умовах, пройшла генералізацію навичок, вона вивчила весь курс тут, наприклад, в залі, потім вона виходить, де нема подразників на вулиці, потім вона працює з подразниками, а потім вона виходить на площадку працювати. І там буде важко.
Але собака, коли пройшла весь цей курс до начала соціалізації, вона вже тут вміє і свої навички треба прокачувати там з іншими собаками. То їй простіше ж сказати, зроби команду сидіти, бо ти її знаєш, ми з тобою місяць вчили. А коли приходиш і куча собак і кажеш команду сидіти на площадці там, то собака з отакими очами дивиться, каже, що ти мене хочеш, в шокі. Ну, воно так і є. А люди хочуть, зараз, першого разу, 20 собак, соціалізація, пішли. А ще в неї, якщо проблема з нервовою системою, їй не соціалізація треба. Їй адаптація треба до життя, їй треба адаптувати і сказати, дивися, оце коврик, оце вікна, оце двері, оце я, тренера, ось є люди, є ще інші собачки. І так ходимо і вчимо, вчимо, вчимо. Вона така, о, люди, о, собачки, о, вікно, я вже не боюсь вікна. Я вже не боюсь дверей, я вже не боюсь чашку. Реально вони бояться всього. Коли адаптуєш, починаєш займатися, на це уходить час. То про яку ми соціалізацію кажемо, там у собаки, отут адаптація повинна її взагалі познайомити, що таке життя, що таке навколо, все, а потім тільки займатися навчанням. А вони хочуть на самий останній етап, група соціалізації, це коли навчені собаки приходять на площадку і приводять туди собаку, і як ДЦП дергає, вона не знає, що їй робити реально. Вона така, і щось говориш, вона так, ну як з нею працювати. І потім люди кажуть, треба соціалізацію, треба кінолога, і вони все вирішать. Да, вирішать, але не зразу. Так ще зрозуміліше, правильно, як все це працює. Бо люди хочуть там прийти, за одне заняття отак зробити, соціалізація, все, нате вам собаку, робіть з нею соціалізацію. Хто взагалі сказав, що цій собаці це треба? Кінолог, який кінолог, що за кінолог, звідки він, і починаємо там. Але треба називати речі своїми назвами. Якщо собаці щось потрібно, треба зрозуміти спочатку, що їй потрібно. По-перше, подивитися, зробити замір знань, побачити, на якому етапі собака готова навчатися чи не готова. Є ще підготовка до навчання. Ми ж зразу пішли в школу, ми ж зараз чогось. Нас спочатку 3 роки марінують біля батьків, там вчать щось. Потім нас віддають в садочок. Ми йдемо в садочок. Це ж теж не соціалізація, це якась адаптація в соціумі будь, навчитися їсти, на горшок ходити, навчитися самі базові речі, спати усіх. Потім ми йдемо в школу, нас там вчать чомусь. Потім інститут, потім робота. Звісно, коли ми вже приходимо на роботу ділові, хочеться так, дитину зробив зразу на роботу і все, і вона вже самостоятельно в нас ходить. Да? Тобто це всі процеси, і не вийде ще із собаки, яка проблемна, там інший підхід, як до дітей, як до людей, все треба поступово робити і дивитися, що кому потрібно. Тоді буде результат. Так що от що хотів сказати про соціалізацію. Корисно? Дуже. От тут будуть проходити отакі розмови, всіх, у кого будуть питання, я буду відповідати. Плюс ми записуємо це відео і викладуємо в доступ, щоб ті люди, які будуть приходити до нас, у них було менше запитань. Тому що, коли на площадці задають питання на майданчику, ну, це я стою одній людині кажу, а 20 стоять, чекають, і їм не цікаво, бо вони вже рік ходять на майданчик і такі, блін, опять те саме. Тобто простіше закінчили там, і то прийшли позайматися собаками, а тут ми вирішимо інше питання.